колись 50 було. Це одна третина від того, що ми можемо дати. Любі експерти західні 100 мільйонів легко кажуть. Але колосальні, колосальні ще кроки потрібно буде робити, тому що як тільки 100 мільйонів, у нас не вистачає транспорту, у нас не вистачає елеваторів, у нас не вистачає портів і всього іншого. І цей комплекс може потягнути за собою колосальні, колосальні інвестиції, колосальні кількість робочих місць. Дійсно говорилося про тваринництво. 25% м'яса Україна, яке споживає, завозить по імпорту. Це на Україну. 25%. А це все валюта. Стабільність нашої гривні. Я вам можу сказати, зараз ми випадково, що називається, ну, вже не випадково, місяця 3-4 займаємося підприємствами, які надають послуги по роботі з програмним продуктом. Ми п'ята країна по експорту програмного продукту в світі. Ніхто так не дуже і знає, що це таке. Я вам можу сказати, експорт металургії 2,8 мільярда доларів, експорт сільського господарства 9,5, експорт хімії 3,5, а експорт програмного продукту 1 мільярд доларів. Причому за останні роки він кожен рік подвоюється. У нас тут працює 200 тисяч програмістів, з них 50 тисяч офіційно.